просування ми ніякого не дозволили ворогу. Три дні назад він спробував більш там масово атакувати, зазнав потужних втрат. На сьогодні він ще намагається там атакувати. За цю добу було 7 спроб таких. Також і надалі там найбільше він використовує артилерію. 516 разів обстрілював наші позиції. 5 авіаударів здійснив. В результаті відбиття атак ворога 35 окупантів ми знищили, 65 зазнали поранень. Знищено 2 танки Т-72, 2 самохідних артилерійських установки «Гвоздика», протитанкову гармату «Рапіра», 2 міномети 120-мм і 2 авто з боєприпасами.